У Харкові напередодні професійного свята газовиків привітали кращих фахівців. Колектив урочисто привітали та подякували працівникам за їхню важку і відповідальну, а від 24 лютого 2022 року ще й щодня небезпечну працю. Харківський міський голова Ігор Терехов і заступник Харківської ОВА Євген Іванов. Завдяки перш за все вам, веселя харків'ян, було тепло, був поставлений газ і люди жили більш-менш в нормальних умовах, незважаючи на ці жахливі події, незважаючи на війну. Я дуже вдячний вам за те, що ви зараз в нашому місті. Окрема шана і подяка, я бачу сьогодні тут тих людей, окремо зазначу, 28 співробітників вашої філії, вони знаходяться на передовій, вони воюють. Ви тримаєте навіть два фронти, наш внутрішній і фронт на передовій. На урочистому заході змогли бути присутніми і кілька газовиків, які нині боронять Україну. Чоловіки змінили форму газовика на однострій ЗСУ. Символічно, що колектив привітали в річницю створення газорозподільних мереж України. Маю за честь бути сьогодні з вами на цьому святі, з людьми, котрі своєю відданою працею, своїм героїчним трудом забезпечують газорозподіл чудового героїчного міста Харків. Ви є частиною, величезною частиною газмереж України. Серед нагороджених почесними подяками та медалями 70 кращих спеціалістів, більшість із яких працює багато років. Ваша праця дуже цікава, дуже небезпечна, дуже багато робите для міста, життєзабезпечення міста, для економіки в цілому. Дякую за роботу з таким потужним колективом. Місто Харків буде процвітати. Починалось в 1871 році з маленького ліхтарика в Харкові і виросла в потужну мережу 8,5 тисяч кілометрів. І це, якщо виложити в лінію, це буде від Харкова і до Лісабона, і обратно. За півроку до повномасштабного вторгнення газовики Харкова відзначили 150-річчя своєї організації. За останні півтора року в історію газової служби працівники змогли вписати нові героїчні сторінки. Було і взриви, і гради, і ще інше, але ж ми повинні були зробити діло і дати людям, які не знаходились, які не воювались, а знаходились непосередньо в зоні бойових дій, щось для них, і газ це було для життя, це було потрібно. Робили все з перших днів. Ми коли приїжджали до Північного Салту, то виклик був пов'язаний з пошкодженням бункового газопроводу. Це після обстрілу, і коли ми виконали свою роботу, то довелось тікати, можна сказати, тікати оттуда, тому що опять почався обстріл цього мікрорайону. До речі, зараз виконується багато робіт по відновленню системи газопостачання в зруйнованих будинках, тому що люди повертаються, слава Богу, та вони повинні бути забезпечені всіми благами і комфортами, які є в місті Харкові. Своє професійне свято газовики України відзначають у другу неділю вересня. Ганна Черненко, Вісті.